Владико, вітаю. Дякую за ваш час для Суспільного. Доброго дня навзаєм. Хай Бог благословить всіх нас. Зважаючи на те, що ми спілкуємося з вами у час посту, то я хочу розпочати нашу розмову із запитання, як би ви коротко описали, про що Великий піст, що він означає для християн? Насправді, кожен піст для віруючого християнина – це є період духовної весни, де після зими сама природа по природі, да, оновлюється, відкривається, оживляє, проростають перші пагони, показують свій цвіт. Для християнина це дуже велике має значення в духовному житті, тому що ми оновлюємося для духовного, ми стараємося навести порядок у своїй душі, в своєму розумі, в своєму серці, це принести плоди покаяння, посповідатися, причаститися тіла і крові Господньої. Це найдорогоцінніше, що може бути взагалі для людини. Це дуже важливо. Напевно, одним із найбільш поширених обмежень є бажання людей постити у цей час, дотримуватися відповідного раціону. Але коли це про віру, а коли це буквально про відмову, скажімо, від м'ясної їжі? Якщо ми відмовляємо себе в їжі, там від скоромної їжі, м'ясних, молочних страв, від алкоголю, це буде дієта. Дуже важливо, щоб це було в комплексі. Якщо ти постиш і не молишся, немає користі. Якщо ти молишся і не постиш, теж мало користі. Тому Василій Великий, вчитель Церкви Христової, дуже гарне дає по цьому порівняння. Для нас такий приклад, що піст і молитва – це як птах. Як птах не може без одного крила піднятися вгору, так і людина для духовного життя без поста і без молитви не може духовно злітати до нашого Господа. Тому дуже важливо стримувати себе в їжі, молитися. І ще дуже важливо цей комплекс, до цього комплексу додати добрі справи в поєднанні стримання в їжі, в питві, в інших розвагах, до чого ти тяготів протягом вільного часу, протягом року, і молитися, і робити добрі справи. Тоді це буде більш корисно і це буде правильно. Тобто, коли ми маємо таке перенасичення продуктів і в цей час можемо замінити, не знаю, коров'яче молоко на бананове, а замість м'яса з'їсти сої, то це ми зараз вже говоримо про підміну понять. Не в самій справа їжі, насправді. Дуже важливо мати це розуміння. Ми можемо їсти будь-що. Іоанн Золотоустий каже, ти можеш їсти, що хочеш, тільки не їж людину. Тобто осуд, ненависть, злоба, робити комусь все наперекір, все робити комусь на шкоду. Ось що дуже важливо. Оце буде правильна відповідь. Ну, чи це буде підміна понять, не знаю. Якщо воно не приносить шкоди тілу, то можна вживати, нема проблем. Але проявляй любов, проявляй до людини радість, щоб було все гарні емоції. Ну, так, якби я хотів собі, так ти роби ближньому. Дедалі частіше ми можемо побачити у мережі, коли священники ведуть прямі етери, або коли вони відповідають на запитання вірян. Є ті, які ведуть тіктоки чи власні ютуб-канали, і навіть, здається, є можливість поставити свічку онлайн. Що ви думаєте про це? Щодо онлайн-свічки, тут я трошки не згідний з цим, і це неправильно. Що таке є свічка? Це є жертва. Коли ти приходиш сам до храму, а сьогодні, я думаю, всі мають можливість прийти до храму, попри те все, що ми живемо в непростий час, час війни. Ми з вами пережили, мабуть, одне із таких найбільших катастроф – це ковід. І знаєте, я проаналізовував, що тоді нас примушували йти вперед з прогресом, щоб служби були в онлайн. Люди помаленьку почали відвикати від присутності себе в храмі. Знаєте, можна просто було сісти на дивані чи на кріслі перед телевізором, обідати, снідати, займатися своїми справами і слухати службу Божу. Ти ніби був і одночасно це просто, якщо подивитися якийсь із фільмів. Так, коли ти немічний, лежачий, і просто коли ти чуєш молитву, літургію, там, чи по радіо, чи по телевізору,
це добре, хоч щось, але для здорової фізичної людини це приносить шкоду. Тому що ми сидимо там, а я придумав сьогодні, хочу поставити 10 свічок в тому чи іншому храмі, в телефоні набрав цю функцію і там вже свічка поставлена. Так не працює. Ти маєш прийти, це є жертва, каже Господь, я не хочу милості, а хочу жертви. І для чого храм побудований? Храм рукотворний. Для чого? Для людини. Немає, кажуть святі отці, спасінням за храмом. Немає спасіння. В храмі ми не просто розмовляємо через молитву з Богом. У самому храмі Божому ми зустрічаємося з Богом під час божественної літургії. І знаєте, коли ти приходиш до храму, сама атмосфера духовна тебе заспокоює, тебе лікує, тобі допомагає, все сприяє. Ти куди би не звернув свій погляд, ти бачиш ікону, ти помолився, можна і поплакати, можна і порадіти. Прийдіть до мене всі, струджені, обтяжені, і я вас заспокою, я вам допомога. Я є двері і життя, каже Господь, і тільки в храм. І тому я категоричний за ці онлайн-свічки. Участь духовенства у засобах масової інформації, знімання себе – це добре, коли ми маємо можливість краще донести Слово Боже. Сьогодні, говоримо відкрито, вся наша молодь, прекрасна молодь, світ нації, це просто, це наше майбутнє, сьогоднішнє і завтрашнє. Вони всі в засобах масової інформації. Хто в тіктоках, хто в інстаграмах, хто в інших назвах, що ми не все нам відомо. І наші священники несуть тут таку місію проповідництва, це корисно. Но важливо пам'ятати, не заігруватися. Так, щоб це не переросло вже в залежність. Має бути в цьому міра. Я сам веду активну участь у цьому, стараюся регулярно поновлювати соціальні свої мережі, викладаю культурні, церковні свої діяння, де я беру участь у них. І бачу позитивний відгук як молоді, так і людей. Звичайно, більш був би радий, коли б ця вся молодь наша активна, люди приходили до храму. І ми це будемо робити. І ми, в мене дуже великі плани якоїсь такої зміни в духовному житті, знаєте, зміна взагалі самого ставлення простого мирянина до священника, до єпископа. Це не є якісь люди, які там якась є ворота, брами, перепони до них. Це звичайні також люди, з якими можна поспілкуватися, як ми з вами. За канонами, за заповідями не потрібно вбивати, вартує прощати. Як це пояснювати в цей час, коли українці втрачають найрідніших або самі гинуть, коли люди в цей час, окрім болю, відчувають гнів, злість, агресію, бажають, зрештою, помсти? Чи вартує, чи можливо собі дозволяти ці емоції в цей час? Так? Чи можемо ми пробачати ворогові? Чи можемо ми вбивати, але захищаючи? Якщо би ми, по закону Божому, якщо би ми напали на когось, наприклад, сусід на сусіда, зазіхав на майно, власність ближнього, це вважається великим гріхом. Но коли нападають на нас, коли забирають кращих з кращих, коли забирають життя, коли нас нищують, коли руйнують все перед собою, коли вони не бояться не то, що там людей, закону, а не бояться Бога взагалі, немає прощення насправді цим звірським, варварським поступкам, які сьогодні чинить Російська Федерація проти України. Вони прийшли на нашу землю, вони принесли нам горе. Насправді, ну подивіться на маму згорьовану, яка втратила сина. Подивіться на плач і велику біль жінки-вдовиці. Подивіться на страждання, на неміч дітей, які залишилися сиротами. Хіба це справедливо? Хіба це добре? Хіба це по-людськи? Я вже не говорю про Боже. Це по-людськи? Ні. І хочуть чи не хочуть, ті сусіди, які себе називали старшим братом,
від нас, від людей прощення нехай не очікують. Хоча я кажу, Бог є любов. Найбільша перемога – це коли ти зможеш собі перебороти ту ненависть до ближнього. І ми, люди, може і знайдемо сміливість, і ми простимо ворогу по закону Божому. Але ми просимо всемилостивого Господа, щоб він був добрим, справедливим суддею, щоб віддав кожному по заслузі. Ми віримо, що в цю духовну весну зустрічі Пасхи, Пасха – це є свято над святами, перемога життя над смертю, і ми переможемо, наше українське військо переможе. Настане мир, настане злагода, і буде Україна, і буде мир, і буде злагода. Я вірю в це щиро. І кожному бажаю, щоб не падав дух наш, а тільки піднімався. Священники допомагають війську? Частина з них стали капеланами, хтось в час повномасштабної війни, хтось ще з 2014 року. Чи відомо, скільки їх з Буковини? На сьогодні у нашій Чернівецько-Буковинській єпархії Православної церкви України є сьогодні понад 40 священників, які несуть своє служіння як військові капелани. Треба ще звернути одну увагу, що є мандатні капелани, тобто які офіційно служать при військових частинах, закріплені за батальйоном чи якоюсь конкретною частиною. А є більше половини священників, які з 14-го року пішли капеланами, вони не мандатні, тобто не мають офіційного посвідчення капелана сьогодні, на сьогоднішній час. Вони не залишили своє служіння. Владико, а разом із цим ви відчуваєте брак священників? Так, є затребуваність, бо, знаєте, не кожен священник може бути капеланом, направду. Може, бажаючих є дуже багато, але вони не можуть бути саме військовими капеланами. Це не кожному по силі, направду. Бо це не просто бути, відвести допомогу гуманітарну чи їжу нашим хлопцям по точках на наш схід, а це робота з ними, і це треба їхати на позиції, в першу лінію зіткнень, і не кожен це витримає. Тому багато священників пішли капеланами і саме перейшли у цю форму не мандатних, а капеланів-волонтерів. А є священники, і є молоді священники, які мають намір, йдуть, здобувають освіту, проходять практику, навчання в Україні за межами, де йдуть саме військові частини. У нас і достатньо навчається студентів в духовних навчальних закладах. Я дав благословення нашим духовним закладам, з священникам, майбутнім священникам, хто хоче служити в нас, в нашій єпархії. Я говорив із і Київською православною богословською академією студентами, що хто хоче, паралельно вчить румунську мову. У нас це є перспектива, де треба духовно окормляти ті громади. Два місяці тому ви стали керівником Чернівецько-Буковинської єпархії. Чи ви встигли вже познайомитися повноцінно з місцевим духовенством і зрозуміти, яким є стан справ на сьогодні? Стараюся не гаяти часу свого. Їжджу по всіх наших селах і містечках нашої області. Ще всюди не був. Не був на кожній парафії, бо це досить немаленька єпархія наша, хоч одна із найменших областей в Україні, але тим не менше нас велика єпархія. Але поступово, помаленько я об'їжджаю кожну парафію. Ще до кінця не провели ми реформи єпархіальному управлінні. Поступово воно все йде починно. Ми вишукуємо такі кадри, ми призначаємо, бо мені потрібна ефективність. І сьогодні все в нас добре, Богу дякувати, все добре. Раніше на Буковині було три єпархії. Що змінило це об'єднання? І як ви думаєте, чому не відбулося це раніше? Ну, насправді, це відбувся історичний момент на Буковині, і це, можна так сказати, відбувся такий пілотний, план, да?
реформ по нашій, у нашій церкві, Православній церкві в Україні. Ну, знаєте, десь не дуже воно було добре і правильно, канонічно, де в одному селі були три православні громади, і кожен підпорядкувався різному архієрею. Це неправильно. Що змінилося? Змінилося в людей настрій, люди стали більш дружнішими, люди вже не мають того бар'єру, ми стали єдині, ми одна велика потужна християнська родина, сім'я, і це багато чого згладило. У соцмережах або ж там під новинними дописами люди часто поєднують церкву і державу, хоча це відокремлено. Якою є комунікація Православної церкви України і владних органів? Те, що пишуть, що церква і держава роз'єднані, да, це на папері. Ми складаємо всі один великий, живий, потужний організм. Що таке є церква? Це є громада, це є люди. Що таке є держава? Це є громада, це є люди. Кого ми ділимо одних проти одних? У нас, Богу дякувати, на Буковині гарна співпраця, взаємопорозуміння, дружні відносини управлінців і церкви. Ми, ніхто нікому не пхається в справи, тільки допомагаємо, підказуємо. Це дуже правильне. Ми чуємо владу нашу, українську владу. Вони чують нас як церкву. Це тільки для співпраці на користь, де розвитку держави, на укріплення обороноздатності, на укріплення духу. У Чернівецькій області 36 релігійних громад перейшло до Православної церкви України. Це оновлена інформація, інформація з 2019 року, тобто половина з них перейшли саме в час повномасштабної війни. Чому в нас такий показник? Це воля нашого народу, воля кожної громади. Ми не можемо сказати все. Виходьте, досить, ходіть до нас. Ні. Це відбувається демократично. Люди, які свідомі, які бачать правду, вони виявляють це мудре рішення, і вони приєднуються до Православної Церкви України. За моє керівництво, за цих два з гаком місяці, які я тут як очільник Православної Церкви, Чернівецько-Буковинської єпархії, три парафії перейшло. Останнє Чорногузи відбулися, понад 300 людей виявили, да, одноголосно. Чому? Ну, мені не здається, що це за такий малий темп. Знаєте, головне, щоб він був правильний, щоб люди все свідомо вибрали. Насильно любимий не будеш. І хтось там каже, о, там влада їх тисне, щоб вони переходили, змінили підпорядкування. Неправда, не може це зробити влада. Якщо вони це зроблять, так, громада нібито перейде, а вони не дієві, вони не працюють, вони не хочуть. Ну, нема такого. Тому кожна громада, яка перейшла до Православної Церкви України, вона сьогодні дієва. Візьмімо навіть до уваги, перейшло два священники з Московського патріархату. Тому я прошу всіх, не бійтеся, насправді, не бійтеся. Господь нам допомагає, Господь з нами. Владико, але разом із цим ми бачимо, що ці переходи справді відбуваються по-різному. Ви згадали це Чорногузи, там, де одноголосно, так? Але досвід минулого року щонайменше показує, що бувають і сварки, бувають побиття, зривання замків, застосування болгарок. Як ви пояснюєте, чому так відбувається і як це мало би бути екологічно, коректно? Де оця межа? Не тільки в минулому році, ми знаємо в Сокирянах, які були протести. Це були спеціально... Всі, які де відбулися, є провокації. Насправді цих людей проплачують, олігархи тої церкви, які сьогодні їх фінансують. Гроші рано чи пізно закінчуться. Чесно. І знаєте, я би до таких людей звернувся такими словами. Де ваша совість? Ти продався за $100? Знаєте, що сьогодні проплачують по $100 кожній людині, яка буде відвідувати їхню московську церкву, літургію? Я знаю, про що я кажу, я знаю конкретні села, я знаю тих людей, люди це говорять. І знаєте, що найбільш страшно, що люди йдуть, бо кажуть, ну сьогодні це нормальний заробіток.
Уявляєте собі, який страх? Та яка це церква? Де купляють кожного віруючого? Проплачують гроші. Дивіться, силою нічого не відбувається. Я вам запевняю, я вам це говорю відкрито. Ми проводимо бесіди, ми проводимо інформацію, доводимо людей до відома. Ми сьогодні, наші капелани відспівують наших героїв сучасних. І бачимо все, як це відбувається, коли громада Московського патріархату не відкриває двері до свого парафіянина, свого сина, свого брата, своє чадо, своє село. Та? Що це все відбулося? Не пустили в храм відспівувати свого парафіянина. Сім'я, родина загиблого попросила нашого священика, наших капеланів, щоб вони відспівали. Вони відспівали на подвір'ї перед зачиненими дверима. А якою є комунікація з УПЦМП? Чи можливі взагалі компроміси? Я не зустрічався офіційно ні з ким, з представників Московського патріархату. Вони на контакти не йдуть. Наші священики десь спілкувалися. Вони не мають такого бажання йти на ніякі компроміси. Ми їх запрошуємо. Прийдіть, поспілкуємося. Приймайте участь у розбудові України, будьте українцями, але вони не можуть. Нещодавно ви анонсували, що румуномовні парафіяни на Буковині можуть перейти до Православної церкви України у межах вікаріату. Поясніть про цю окрему структуру в межах ПЦУ і що зрештою передбачається. У 2019 році Православна церква України, яка отримала Томос про автокефалію, створила румунський вікаріат в Україні, де ми запрошуємо всіх румуномовних, а їх є немала кількість у Чернівецькій області, доєднання в нашій церкві. Що воно передбачає? У вікаріат входять всі румуномовні громади. Ми запрошуємо духовенство. Якщо немає, не хоче духовенство пройти, у нас є священники, які володіють румунською мовою, можуть служити повноцінну літургію. Вони самі етнічні румуни, що вони не просто там хтось вивчив румунську мову і все. Ми можемо їхні духовні потреби задовільняти. Що немаловажливе в цьому вікаріаті, передбачено, все прописано, воно зроблений такий статут, як для українців в Румунії. Такий самий, це одинаковий, збереженням традицій, культури, мови, богослужбової мови. Вони напряму підпорядковуються предстоятелі Православної церкви України, блаженнішому митрополиту Епіфанію. Вони можуть мати навіть свого єпископа. Якщо немає єпископа, це буде священник очолювати вікаріат. У нас є вже певні успіхи в цьому. Я вірю, що воно тільки буде збільшуватися. А що ви маєте на увазі під словом успіхи? Вже є якісь перемовини, вже є якесь волевиявлення в громаді? Не хочу наперед це говорити, воно покаже все своє, але так, є спілкування з людьми, з вищими людьми, духовними людьми. Боюся, знаєте, бо насправді вони бояться. Чесно кажу, бояться, тому що хто має більш фізичну силу, вони погрожують їм, що позвільняють з роботи, хто працює. Ну, люди сьогодні хочуть жити всі, працювати, заробляти гроші на тому чи іншому, чи підприємстві, чи посаді на роботі. Вони бояться і кажуть, ми відкрито не можемо. Але робота проходить, все, ми спілкуємося, обдумуємо кожні кроки наперед, і рано чи пізно це все покажеться. Їдуть і наші священники, і я з ким маю таку можливість, хтось приходить до єпархіального управління. Владико, але чи можемо ми стверджувати, що перехід румуномовних складніший, ніж україномовних? Складніший, так. З чим це пов'язано? З тим, що люди бояться, їм погрожують, їм не допускають, дають різні перепони. Направду. Це десь буде окремо, мабуть, висвітлення інформації, якщо це захочуть ці люди. Дякую вам за розмову. Дякую, хай Господь благословить всіх вас, спаси Господи.